В Україні набув популярності киянин, що сам називає себе біохакером. Щоб відкрити двері під'їзду, чоловікові не потрібен магнітний ключ, а розрахуватись в магазині він може і без додатка або картки. Чоловік вживив собі 8 магнітних чипів. Познайомилась із технічним новатором наша Наталя Мосійчук. Кожен день у мене дзвінки починаються з 9 утра. И где-то к 10 вечера у меня заканчивается. Я так блокирую телефон, открываю, у меня там это «Добрый день, я редактор», «Добрый день, я редактор». Я очищаю нотификации, блокирую, открываю, там опять «Добрый день, я редактор». Перший мікрочіп, розповідає чоловік, імплантував 2 роки тому. Вирішив переваги нових технологій перевірити на собі. За їх допомогою може без ключа заводити автомобіль, проходити через турнікет у метро або розраховуватися на касі в супермаркеті. Десь близько 2 років я встановив перший у 2019 році. Я його використовував як замість карток для відкриття замків. Від під'їзду, від офісу, від будь-яких приміщень, де я, які я відкривав електронними картками, я від них відмовився, замінив їх на один чіп. Чоловік називає себе біохакером. Встановлення такої кількості чіпів він вважає полем інноваторства в новітніх технологіях. Запевняє, що це полегшує йому життя. Вранці, коли я виходжу з дому, я купляю каву під домом, розраховуючись чіпом. Я заходжу на роботу, замість перепустки я використовую чіп. Я йду на обід, я розраховуюсь в кафе чіпом, залишаючи і офіціанту теж чіпом. Установка чіпа відбулася за допомогою спеціального шприца. Технологія передбачає розміщення крихітного титанового кріплення під самою шкірою, на якому і знаходиться чіп. Павло розповів, больове відчуття від вживлення чіпа під шкіру рук можна порівняти з проколом вуха. Мікросхему Павлові підсадив його друг. Той займається татуажем та пірсингом. Там чіп всередині. Так, внутрі знаходиться чіп. Ой. Це звичайний укол. Якщо порівнювати з якимись зрозумілими всіми речами, це наче прокол вуха. Один укол і залишається маленький аксесуар. Його завжди можна знайти, його завжди можна дістати. При бажанні його можна видавити, наче прищ. Павло Клець понад 10 років захоплюється екстримом. Так свого часу разом із дружиною на кріпленнях під шкірою пролетів на канаті від Арки Дружби Народів до Труханового острова. У Карпатах встановив рекорд із одночасного спуску на тролеї за допомогою кріплень за шкіру спини. А також із напарниками перетягував потяги та літаки вагою понад 20 тонн. А зараз ми підпишемось на сторінку Instagram нашого головного героя. Перше чіпування в Україні провели 2016 року на одному з одеських форумів. Але популярною маніпуляцією у нас поки ще не стала. Павло наголосив, що своїм прикладом хоче показати українцям, що чіпування – це безпечно та ні до чого не зобов'язує. Я розумію, що через відсутність інформації панує певний страх. Люди не розуміють, що це. Вони додумають. Їм здається, це більш страшним, ніж це є насправді. Чіпування в світі вже давно стало технологією не майбутнього, а сьогодення. Масово мікросхеми під шкірою, до прикладу, уже носять шведи. Аби потрапити додому, у Швеції більше не потрібен ключ. Двері вони можуть відкрити завдяки чіпу під шкірою. Така технологія стає дедалі популярнішою у Скандинавії. Йому не потрібен ключ. Вхідні двері можна відкрити електронним способом. При цьому йому не потрібна магнітна картка чи навіть відбиток пальця. Державна шведська залізнична компанія SG впровадила можливість сканування чіпів, які знаходяться в руках пасажирів, замість перевірки паперових або електронних квитків. Все, що робить нашу життя проще, інтересно. А ще можна путешествовать без білета. Це щось нове. Завдяки мікросхемам в тілі біохакер потрапив до Національного реєстру рекордів України як найчіпованіший українець. Наталія Мосійчук, Дмитро Боднюк. Новини. Правда тут.